комунальник з Одеси отримав президентську нагороду. 60-річного Валерія Лукашова відзначили медаллю за врятоване життя. 29 грудня минулого року після російського обстрілу він врятував дітей та дорослих з палаючого будинку на Картамишевській. Там чоловік опинився раніше всіх служб, і саме це допомогло людям не загинути. Валерій каже, не розгубився, адже сам є колишнім військовим, старшим офіцером бойової підготовки. У 2003 році він звільнився зі служби за станом здоров'я. Після цього вже 15 років працює у місцевому ЖКСі. Валерію вручав нагороду особисто президент України Володимир Зеленський. Але чи не найбільш приємно комунальнику було зустріти під час нагородження Валерія Залужного, у якого колись Лукашов був командиром. Там не думаєш про себе. В ЖЕКі працюєш, допомагаєш людям. Це вже і ця професія теж розполагає, що та була військовий, що тут. Все время, ну, якісь екстремальні ситуації теж виникають на праці, там і прорвало там щось, і гаряча вода буває, і жінка теж кричала: «Спасіть, спасіть!» Я підставив пару кирпичей, запрыгнув туди, тому що снаружи не мог відчинити двері, воно заблоковано взривною волною і роздавило. Я запрыгнув, почувши крики, я запрыгнув внутрі, щоб може оказати медицинську допомогу, там чи завалило когось. Ще одну президентську нагороду – медаль за оборону України – отримав Віктор Швець, майстер з ремонту одного з ЖКСів. Після початку повномасштабного вторгнення Віктор працював не лише в Одесі, а й у Миколаєві. Виконувати свою роботу доводилося під обстрілами. Подекуди прилітало поруч із ним. Ми були в 22-му році, коли ще Херсон був окупований. Ми якраз працювали під обстрілами, це був вересень місяць. Ми бачили страшно. Бачили, як літають ракети, ми бачили, як гинуть люди, ми бачили страшні події, скажімо так. Ну, ми працювали, ми робили свою роботу. Коли в першу ніч ми приїхали туди, десь кілометрів від нас прилетіло 6 ракет С-300. І металопластикові вікна вигнулися в одну сторону. Тоді було при нас, якщо чули, може, пошкодження кінотеатра в центрі міста, в якому теж ми приймали участь у ліквідації цих наслідків. Я вважаю, що таких нагород повинно бути більше, нагороджувати повинні багато людей. Тому що участь в цьому приймає дуже багато людей.